До прикладу, якщо ми тут буде випадати в нас серце, це означає, що на нашому планшеті є графа його здоров'я. Владислав Грибенюк, голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» і організатор турніру, розповідає про настільну гру «Володар Нью-Йорка». Кожен гравець представляє такого смішного, інколи навіть недолугого монстра, і вони борються за лідерство на тій чи іншій території. Тобто тут, насправді, за цим смішним сюжетом криється така цікава та глибока стратегічна гра, де потрібно прораховувати свої рахунки, прораховувати те, як будуть діяти ваші колеги, ваші опоненти, можливо, з кимось кооперуватися проти інших. Володар Нью-Йорка – одна з 27 ігор, які чекають на учасників турніру з настільних ігор між підлітковими клубами Хмельницького. До ідеї громадської організації «Молодь за краще майбутнє» долучилася Британська Рада, яка надала фінансування на проведення даного проєкту. Також молодіжний центр розвитку міст, який знаходиться в місті Тернополь. Тобто це не тільки різні громадські організації, але й різні міста долучаються до організації цього турніру. Крім того, бере велику і масштабну підтримку управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, адже ми будемо проводити саме в підліткових клубах, і обласна бібліотека для юнацтва. Для участі в турнірі обрали 7 підліткових клубів з віддалених районів Хмельницького. Настільні ігри організатори змагань розглядають як спосіб спілкування. Підлітки дуже часто бувають сором'язливими, і дуже складно прийти в нове оточення і комунікувати одразу, починати про щось розмовляти. А коли молодь збираються за настолками, знаходиться якийсь привід для розмови, в них знаходиться загальна тема, і коли вони починають засвоювати цю гру, грати, то, звичайно, вони можуть набагато легше і простіше комунікувати один між одним. Турнір з настільних ігор між підлітковими клубами Хмельницького триватиме 7 днів. Фінал запланований на 28 червня в обласній бібліотеці для юнацтва. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.